Вітаю, друзі! Це телекомпанія «Март», це програма «Діалог». Я Віталій Мехеда. Сьогодні говоримо про розвиток блакитної економіки Чорноморського регіону, говоримо про підприємства, лідери морської галузі Миколаївщини. Маємо поважне представництво сьогодні в студії людей, які так чи інакше дотичні до цієї тематики. І, отже, це Артем Ващіленко, голова наглядової ради громадської спілки «Морський кластер України» та голова експертно-громадської ради виконкому Миколаївської міської ради. Доброго дня. Це Олена Жукова, директор товариства Marine Design Engineering Миколаїв та виконавчий директор громадської спілки «Морський кластер України». Це Юрій Жуков, засновник та партнер товариства «Сіджоп Миколаїв» і, знову ж таки, член громадської спілки «Морський кластер України». І це Ігор Лисицький, представник товариства компанія «Гольфстрім» і член наглядової ради громадської спілки «Морський кластер України». Добрий день, шановні. Всім вітання. Всіх. Добрий день. Отже, говоримо про блакитну економіку Чорноморського регіону. Очевидно, Артем Миколаївич, напевно, в якості вступу. Що таке блакитна економіка? Як це працює? Про що ми маємо знати? Давайте почнемо з того, що блакитна економіка сьогодні – це один з найсучасніших трендів економічного розвитку. Що традиційно розуміють під блакитною економікою? Це, перш за все, добре відома нам морська економіка, але з дуже важливим акцентом на екологічну відповідальність. Блакитна економіка разом з також добре відомим зеленим курсом Green Deal, вони сьогодні формують стратегію Європейського Союзу на майбутні десятиліття. І Україна як держава, і Миколаїв як південний центр блакитної економіки, традиційний морський регіон Європи, має бути в цьому тренді. Тому ми розуміємо, що для міста Миколаєва, для півдня України це є абсолютно логічний, історично підтверджений і сьогодні, який має всі передумови, напрямок розвитку, а враховуючи ситуацію з війною, це напрямок економічного відродження. Ну і, напевно, продовжуючи цю думку, давайте тепер розберемо, наведемо конкретні приклади підприємств, які працюють сьогодні, працюють на Миколаївщині, пов'язані з Миколаєвом і Миколаївщиною. Напевно, вам дамо слово, Олена Юріївна, будь ласка. Ми вважаємо себе підприємством блакитної економіки, взагалі-то суднобудування, але розуміємо в цих сучасних тенденціях, що ми є гравцями блакитної економіки. Товариство Marine Design Engineering Миколаїв, інженірінгова компанія, більш 17 років вже працює у сфері кораблебудування, суднобудівного інженірінгу. Має додаткові технічні сервіси з складних розрахунків, з обслуговування стандартів, з цифровізації, з надання обслуговування цифрових платформ і інші сервіси. Так, зараз такий важкий час для нашої країни і підприємство частково релоковане, але більшість співробітників ще працюють у Миколаєві. Ми розуміємо, що це важкий час, і наш внесок у перемогу – це зберегти технічний потенціал для суднобудування, для нашої країни, щоб ми були спроможні розробляти і організовувати виробництво складної техніки для України, для нашої перемоги, і взагалі для розвитку галузі. Тут ви торкнулися важливої теми. Очевидно, що сьогодні дійсно ми всі знаходимося в надскладній ситуації. І довіра партнерів, довіра міжнародних партнерів до підприємств, які зареєстровані на Миколаївщині, працюють, продовжують працювати тут, в Україні, на Миколаївщині, зокрема, це надзвичайно важливо. Я б хотів передати слово вам, Юрій Данилович, щоб ви, можливо, також розвинули саме цю думку. Дякую. Наша компанія працює теж на міжнародному ринку. Вона працює як на Європу, так і на Америку, на Азію. На жаль, сьогодні нема заказів національних, внутрішніх, бо суднобудування само в дуже складному стані. Коли оця біда прийшла на нашу землю, то всі партнери, з якими ми працюємо, звернулися к нам з запитанням, чим ми можемо допомогти. Єдине, що ми попросили, не закривати діючі контракти
і обіцяла, що ми не підведемо і всі їх виконаємо в строк і на рівні якості, який потребує зараз світове суднобудування. Пару місяців вони так помаленьку все були перелякані, але коли ми здали чергові етапи, то здесь вони нас повірили, і ні один контракт не був закритий. Більш того, до нас стали повертатися замовники, які раніше були епізодами. Тільки в 2023 році ми виповнили понад 50 проєктів для різних наших замовників, а замовники всі зарубіжні. Тому з великою подякою ми відносимося до всіх наших клієнтів за підтримку, яку ми отримали того ж утра, коли почалася ця атака. І завдяки не тільки конкретно нашим замовникам, а таким організаціям, як Європейський Союз, програма Forbis і інші, які дозволили нам підтримати до такого рівня, що ми змогли бути на 2 виставках світового рівня, продовжили наші контакти, інтернаціоналізацію і так далі. Тому треба казати, що такі компанії, як МДМ і наша, вони на сьогоднішній день є як місточок нашого зв'язку суднобудування, бо ми працюємо в технологіях зеленої технології, зеленої економіки, голубої економіки морської, і не тільки на флоти, скажімо, транспортні, але й для такі спеціальні споруди для бурових платформ, для офшорів, а також для фіш-фармінгу, який дуже розвинутий, а також для туриста. Ми проєктуємо інноваційні плавучі домики для туристів, яких можна розположити вдоль Дуная, вдоль наших рік, також Дністер, дуже велика туристична принада, і Дніпро, і Південний Буг. Я думаю, що це не за горами, як тільки тут зможемо працювати в нормальному режимі, наші всі інноваційні проекти будуть реалізовані. І не тільки наші, а спільні з GZ, і з Форбізом, і іншими, хто підтримує нашу. Особливо треба підкреслити один з проєктів, але пізніше, мабуть. Ну, давайте. А можна, Да, давайте будь ласка. так. Колега, він торкнувся дуже важливої, скажімо так, частини розуміння, і мені хотілося б, щоб ми також поділилися з нашими глядачами. Розуміння того, що блакитна економіка – це система взаємопов'язаних галузей. Як щойно казав Юрій Данілович, це, ну, наприклад, традиційно до блакитної економіки відноситься суднобудування, судноремонт, відповідно, всі пов'язані інженірингові сервіси і так далі. Судноплавство, портова діяльність. Прибережний туризм і, відповідно, от щойно, як ми казали, для цієї галузі також потрібно і будівництво, і суднобудування, і проєктування. Далі такий традиційний також сегмент блакитної економіки – це офшорна енергетика. Також щойно ми згадали, що миколаївські підприємства вже є інтегрованими в міжнародні ланцюги доданої вартості, в створення спільних проєктів світових в цих сегментах. Інший сегмент – це морські біотехнології. І тут також ми розуміємо, що для цього потрібно і обладнання, і інноваційні проєкти. Аквакультура, риборозведення, вилов риби. Також це традиційні для нас сфери, але вони також потребують, щоб скажімо так, в цьому колі були задіяні і підприємства обслуговуючі, суднобудівні, сервісні компанії. Тому можна казати навіть про екосистему блакитної економіки, яка тут, на півдні України, вона в нас традиційно існує. І, скажімо так, от приклади компаній, які тут сьогодні з нами, це приклади того, що блакитна економіка півдня України вже певним чином інтегрується з блакитною економікою Європи. Це дуже важливо. Але також важливо, сьогодні ми знаходимося в стані війни. Так. Ми маємо про це пам'ятати. Ми маємо пам'ятати, що важлива не тільки інтеграція,
але і допомога військовим, допомога рятувальникам і так далі. Мені здається, що от Ігор Вікторович, який у нас тут присутній, він представляє компанію, яка і є саме таким прикладом, коли блакитна економіка, новаторство, новації працюють на Збройні сили, допомагають Збройним силам, допомагають рятувальникам. Будь ласка. Кілька років тому компанія Гольстрім приступила до освоєння випуску малих суден з нового матеріалу. Це поліетилен високої щільності. По-перше, це дуже комфортний матеріал з точки зору саме концепції підходів Blue Economy, оскільки він хімічно нейтральний і підлягає повної утилізації. І, по-друге, він з'явився дуже придатним до суден службового допоміжного флоту в силу своїх властивостей, в першу чергу міцності, ударної міцності. Ну і, звісно, на даний час з нього виходять дуже добрі човни, катери в інтересах сектора безпеки і оборони. Рухаємося далі. Маємо розібрати позитивні та негативні, на жаль, вони також є, негативні приклади реалізація бізнес-проєктів в секторі блакитної економіки півдня України. Артем Миколаївич, ну тут, очевидно, далі вам слово. Так, ну дивіться, насправді рух до розвитку блакитної економіки Миколаївщина, вона почала ще до війни, і тут потужну роль завжди відігравав морський кластер. Я вітаю з цим колег. Також активну роботу в цьому напрямку ми вели з колегами з Центру підтримки бізнесу. І як приклад, на жаль, проєкту, який не вдалося завершити, це проєкт Аквабатер, тобто це проєкт, де ми планували і вже почали роботу з запуску інкубатора для підприємців в галузі аквакультури. На жаль, війна зупинила цей проєкт, тому, на жаль, сьогодні це негативний досвід. Ну, ще таким достатньо наочним і дуже добре відомим є проєкт одної з найпотужніших в Європі акваферм, яка мала займатися розведенням тихоокеанської білоногої креветки Ванамей на березі Телегульського лиману. Але, на жаль, війна також зруйнувала цей проєкт. Є такі історії. Ну, при цьому є позитивні. Продовжуємо тему, власне, в позитивному ключі. Олена Юріївна, вам, будь ласка. Ну, взагалі ми можемо про позитивне і негативне маємо досвід і то інший всі наші присутні гості і компанії, але тут я хотіла би про проект Forbis по-перше розказати, бо ми подавали цю заяву від морського кластеру до війни. І там, ну, як буває, там півроку розглядається проєкт Єврокомісії. І ось почалась війна, і консорціум зібрався і проголосував за те, щоб ну, такі ризики, ну, як війна, це форс-мажор, це можна відмовлятися від партнерства і все. Ну, і ніхто не засудить, бо дуже великі ризики взагалі не зробити нічого, бо люди виїжджають, мабуть, не буде зв'язку, не буде доступу до офісів, до комп'ютерів, то не можна буде досягти цілей проєкту. Але всі члени консорціуму, і в нас там Румунія головою в консорціумі, Болгарія, наші партнери з морського кластеру Болгарії, які, ну, собственно, видали рекомендацію, щоб нас запросили у цей проєкт. Грузія, Турція – це країни, які чорноморські країни в цьому проєкті виступають як для розвитку блакитної економіки Чорного моря. Ну, та взагалі ціль проєкту Forbis. І вони проголосували продовжити з двома українськими гравцями: Політехнічний університет технічного Сікорського, імені Сікорського, Ігоря Сікорського з Києва, і морський кластер України. Це було ну, дуже приємно, як вони нас розшукували у березні, коли зв'язок, навіть в Миколаєві були дуже важкі часи у березні специфічно. Це 22-й рік. Так, нас коли мали захватити вже, і були війська десь неподалік,
у ці часи нам дзвонили партнери, казали, ми хочемо, щоб ви залишились в проєкті, будь ласка, вийдіть на зв'язок, ми проголосували, щоб ви залишилися в проєкті. То це така важлива історія, яка надихає і для промоції блакитної економіки важлива, бо тут наші партнери дійсно підтримались. Всупереч здоровому глузду і бізнес-плануванню ризиків. Але сама позитивна історія Форбізу в тому, він 2 роки вже триває і має закінчитися з успіхом у цьому червні, що він зібрав підприємства консорціума, а також підприємства нашого кластеру, які почали співпрацювати більше. Не можна сказати, що це бізнес-кооперація, бо вона ще транслює цю бізнес-кооперацію. У мене є такі приклади теж, як Гольфстрім МДМ, наприклад, які розглядають на сумісний проєкт, де ми можуть підсилити один іншого з інженерною спроможністю і виробничою спроможністю. І це буде більша цінність, сподіваюся, для ЗСУ у продукті, який ми зможемо запропонувати. Ми прийняли участь у всіх активностях Форбізу. І чому ці 3 компанії зараз, ми представляємо до 3 компанії, 2 інженірингові компанії, виробничу суднобудівну компанію, бо ми є так названі білі кони. White horses – це такі… Білі коні. Білі коні. Ми білі коні, так. Такі морські білі коні. Це такі компанії, які з точки зору розвитку малого підприємництва, і ось Артем Миколайович дуже багато зусиль з Центром підтримки бізнесу вже додає до того, щоб розвивати малі підприємства. Ми відносно малий, середні малий підприємства, але з високою вартістю, цінністю для сегменту для нашого. І таких обирають білих коней, щоб кластерні сервіси, які є завданням робочих пакетів проєкту, щоб їх в пілотному вигляді розвинути і спробувати на цих компаніях. Тому наші 3 компанії, ми не тільки члени кластера, не тільки гравці екосистеми блакитної економіки Миколаєва, але ми і компанії, які мусять доказати всім, що кооперація, і підтримка, і спеціальні сервіси, і грантові кошти, і наші іноземні партнери можуть надати нового подиху, підтримати і допомогти розвинути наш бізнес. Можна я трішечки буду опанувати, бо підприємствам, які сьогодні тут, і підприємства, які включені в цей проєкт, їм вже не треба нічого доводити. Вони вже довели. Тобто вони і те рішення, які наші європейські партнери приймають про продовження сталої кооперації з нами, це якраз, скажімо так, результат того, що в нас є успішні компанії, є компанії, які вже довели свою спроможність бути частиною міжнародних ланцюгів доданої вартості, компанії, які цікаві, важливі для європейського ринку, для, скажімо так, європейських професійних товариств. Тому подібні інструменти розвитку, подібні інструменти кооперації в рамках блакитної економіки і взагалі євроінтеграції, як Форбіз, вони для нас є дуже важливими. І враховуючи, що компанії, які були залучені в цьому проєкті, отримали високі оцінки і на Сікорський челендж, і під час міжнародних коопераційних зустрічей в Румунії. Тобто фактично компанії вже були оцінені як з, скажімо так, свого попереднього досвіду, так і з можливості вносити інноваційний вклад в сьогоднішню розбудову екосистеми блакитної економіки Європейського Союзу і України. І мають це запрошення на наступні челенджі. Сіджоп МДМ, інженірингові компанії, працюючи з нідерландськими партнерами, ми з нідерландським судновим концерном Дамен. І Сіджоп Ніколаїв є партнер групи архітекторів, морських архітекторів Сіджоп. Ми працювали до кластеру, ми співпрацювали, обмінювалися проєктами, інженерами, тобто, сумісно розробляли вже складні морські продукти. Але кластер
кластер допоміг нам продемонструвати, як співпраця може бути на користь інших партнерів, не тільки компаній співпрацюючих, а як і приклад, що можна співпрацювати, відкривати свої сильні сторони і шукати якісь нові можливості разом. То співпраця, кооперація кластерна була підсилена цим проєктом, бо цей проєкт вимагав продемонструвати таку співпрацю. Ми з задоволенням виконували всі завдання проєкту, так за кошти Євросоюзу демонстрували те, що ми і так хотіли робити, але тут ми робили як щось у рамках проєкту, організовано. З розкриттям цього в мас-медіа, і наша зустріч зараз, вона має, вона не має бути останньою, вона, я сподіваюся, буде першою у серії зустрічей по промоції блакитної економіки і Миколаївського регіону. Воно дало новий неочікуваний результат. Forbis дозволив нам і підтримав нашу місію морського кластеру українського на виставці у Роттердамі. Український павільйон. Так. І там були такі зустрічі, які мають продовження і дуже цікаве, бо ми там представили своїх ряд проєктів. Бо судобудування, ви ж розумієте, це одне робоче місце в судобудуванні, 7-10 робочих місць. Дуже важлива міжкластерна кооперація, міжкластерна взаємодопомога. А ще важливіше, щоб вся допомога і вся розвиток йшов у парадигмі зеленого та цифрової трансформації. Бо це тренд, який всесвітній. І деякі наші проєкти, вони дозволили вийти на діалог, де підключилися в рамках Forbis, і не тільки Forbis, підключилися так, що продовжуються грантові співробітництва і МДЕМа, і нашого Сіджоп, і навіть компаній електронних, такі як Amico Digital, бо судна – це ще термінали. Термінали – це різні палива, які транспортуються, акумулюються. І зараз така тенденція, що водород буде в найближчі роки, він вимістить навіть батареї електричні. Чому ми це знаємо? Бо ми співпрацюємо із автокластером, який входить в кластерну асоціацію України, яку також створювали на базі морського кластера України. І такі проєкти зараз фантастичні. Якщо буде можливість, я чуть більше розповім, а на це питання це такий результат, який ніхто не міг спрогнозувати, що буде така кооперація, яка і Австрію, і Румунію, і Голландію, і Германію, і Норвегію, Швецію пов'яже навіть через вище. Бо наш університет, Миколаївський морський університет, Національний університет кораблебудування, так як і шведський, так як і румунські виші, вони несуть в собі зернинку цього новітності, інновацій. А такі організації, як Forbis і інші, вони ж такі шукають. У них стільки грошей, що вони мають своє таке завдання і вкладають в Україну. Я можу зараз сказати, що мільйони євро вже йдуть на автопром, на меблевиків, на агро і так далі. В тому числі на автоматику. Не в Із Україні Європи поки що. в Україну. Давайте уточнимо. Із Європи в Україну. В Україну сьогодні, В навіть Україну попри війну. сьогодні. Так. Давайте тоді, можливо, докладно. Якщо ви вже почали про це говорити, Forbis, що це за проект? Давайте те, що називається для аудиторії, пояснимо, що за проект, яка його ідеологія, які його завдання. Давайте почнемо з того, що взагалі політика Європейського Союзу, вона спрямована на створення сприятливих умов для економічного розвитку не лише всередині Європейського Союзу, а й для країн-партнерів. А для України, як для країни-кандидата, це взагалі є дуже важливим. Для цього працюють певні інструменти, які запускає Європейська комісія, і, відповідно, які фінансуються з коштів платників податків Європейського Союзу. І таких інструментів, їх насправді багато.
під певні напрямки з певним фокусом. Це і інструменти, наприклад, такі як Horizon Europe, це і Косме, це і насправді дуже успішний, і я можу це казати з досвіду, бо ми є виконавцями вже 3 проєктів інструменту добросусідства Interreg, тобто міжрегіональної співпраці європейських. Тому подібні інструменти, одним з подібних програм є програма Forbis, яка об'єднує, ми сьогодні вже згадували, представників як громадські об'єднання, морські кластери, виші, торгово-промислові палати, дякую, з країн не лише басейну Чорного моря, а й, наприклад, долучені також колеги з Франції, Греції, які також є учасниками цього консорціуму, завданням якого є просування блакитної економіки в басейн Чорного моря. Бо маємо розуміти, насправді там в басейні Середземного моря, в інших регіонах з цим краще. Ми поки що рухаємося вперед, тому подібні інструменти для нас є вкрай актуальними, а участь України, давайте так, ми можемо казати, що це є критичним. Для того, щоб ми мали підстави для відновлення, для того, щоб ми мали можливості, ресурси, знання і технології. Тому, скажімо, в рамках проєкту Forbis ми не лише розвивали міжнародну співпрацю з колегами, про яку щойно тут згадували. Також ми активно працювали над розвитком сервісів для українських компаній, перш за все компаній-членів нашого морського кластеру. І сьогодні ключовим сервісом, на який є запит і з яким ми працюємо, це є консультаційні послуги, це є консалтинговий супровід. Частина з якої також, Юрій Данілович про це згадував, вона стосується інтернаціоналізації, можливості закріпитися в ланцюгах доданої вартості міжнародних. І це дуже важливо. Чому це важливо? Ми маємо це розуміти. Це робочі місця тут і зараз. Це робочі місця в компаніях, які не припинили роботу. Сьогодні, під час війни, дають роботу, платять податки, залучені в розвиток економіки. Щодо відновлення, це перспективи, це можливість повернення в Миколаїв тих підприємств, хто поїхав. Це можливість, скажімо так, залучити в Миколаїв підприємства, які зацікавлені бути частиною цієї екосистеми. Тому фактично для нас проєкт Forbis – це такий перший крок для того, щоб донести цінності, можливості, взагалі концепції блакитної економіки для півдня України, для Миколаївщини, для нашого міста, при тому, що в нас це вже, скажімо так, знайшло відклик і в стратегії розвитку міста, і в тих проєктах відновлення, які сьогодні в Миколаєві розпрацьовуються. Я розумію, що ми про це також трішки згодом поговоримо. Знаєте, колеги, я вас слухаю, от мені здається, що багато з тих речей, про які ви зараз говорите, навіть якби була б така, не було б зараз повномасштабного вторгнення і війни, я думаю, для багатьох українців і для миколаївців, зокрема, ці речі просто звучать як фантастика. А на фоні того всього, що ми зараз переживаємо, це взагалі просто нереально. Тому мені здається, що в принципі вище це вже звучало, що всі ці речі, потрібна така позитивна промоція їх, позитивна в хорошому смислі пропаганда. І надзвичайно важливо те, що ви робите, просто робите як виробничники, безпосередньо виконуючи свою, умовно кажучи, повсякденну місію. А по-друге, те, що ви розповідаєте про це, агітуєте, умовно кажучи, за це. Мені здається так. Є індикатори, що все вже спрацьовує. Дуже класний індикатор, що на нашу кафедру, на кафедру, де Олена Юріївна, прийшло більше студентів, магістрів, ніж було до ковіда. До ковіда. Мало того, в наших організаціях у Сіджобі, то у нас зараз понад 12 нових співробітників, частина з яких ще навчається. Це студенти, які пройшли по спеціальній програмі в університеті тренінгові програми, які дозволяють їм продавати себе часи. Це грубо звучить, але це так. Вони зразу з першого дня
у командах більш фахових спеціалістів продають свої часи. Вони заробляють гарну зарплату і готові розвиватися, і це дуже класний показник. Я б хотів додати, з вашого Звичайно. дозволу, про важливість проєкту Форбіз для нашої компанії в ситуації, що склалася, коли доступ до інвестиційних ресурсів обмежений. Для нас це можливість презентувати наші інвестиційні спроможності європейській інвестиційній спільноті. Вже було кілька таких заходів, ще плануються, тому хотіли подякувати цьому проєкту. Брокер-івенти, це так називаємо брокер-івенти. Форбіз має цілю розвиток інноваційний. Там є в цілях проєкту, і інновації, вони потребують інвестицій, як Ігор Вікторович сказав, без інвестицій, і пошук ефективного джерела інвестицій, а також партнерів, і знань, і персоналу, інших ресурсів для того, щоб були успішний розвиток інновацій. Будь вона там продуктова інновація, або бізнес-модель, або новий сегмент, бо є такі, які не існували там, у Миколаївському регіоні, та й при Чорноморі, та й навіть навчання і освіта студентів за усіми сучасними технологіями, вона і в Західній Європі, така ще, роздумують вони, як її організувати найкраще, бо є класичні знання університетів, а всі сучасні знання корпорації мають давати якось самі. І от, як Юрій Данилович сказав, тема компетенц-центрів, тренінгових центрів, вона дуже актуальна. Я хотіла б тут надати такий наголос на те, що одна із цілей проєкту – це пошук інвесторів і пошук компаній, які мають ідеї, і демонстрація, що цей діалог може бути результативним, тому що малі бізнеси, навіть дуже умні, вони завжди мали проблеми переконати банки, які мислять прагматично, що це вигідний бізнес, що в це треба вкладати. І тому наша кооперація, наш брокер-івенти, де наші білі кони приймали участь, і ще будуть 2 івенти у нас. І проєкти, які ми зараз розглядаємо у співпраці із іншими партнерами з Форбізу тощо, вони націлені на просунення, на розвиток бізнесів з залученням інвестицій для розвитку інновацій і розвитку молодих спеціалістів. Бо розвиток інтелектуального капіталу, а це люди, там штучний інтелект на підході, і є інші проблеми розвитку інновацій, але люди ще є у фокусі розвитку блакитної інноваційної економіки. Дивіться, дуже важливо, про що колеги зараз кажуть, ще те, що участь, представленість України і абсолютно конкретних підприємств в подобних інструментах, як от ми сьогодні говоримо про Форбіз, це є також доступом до інших додаткових фінансових ресурсів. Ми розуміємо, яка сьогодні складна ситуація в Україні, і військові ризики, вони нікуди не дінуться. І скажімо так, вибух, воно буде в передачі, що зробити. Да, і насправді дуже важливо, що подібні інструменти, подібні програми дають можливість доступу до додаткових фінансових ресурсів, до тих фінансових ресурсів, які розуміють і готові приймати, в тому числі ризики, до тих ресурсів, які цінують і мають спроможність ідентифікувати і підтримати інновації, а, скажімо так, людський капітал, розум, він тут є. Тут Миколаїв – це дуже великий ресурс, якщо можемо казати так, ресурс освічених інженерів з яскравими ідеями, тих, хто вже сьогодні гідно представляє Україну на міжнародних ринках, і тих, хто може це робити.
але їм треба допомагати. І для цього ми включаємо от подібні інструменти. Для цього ми приводимо подібні проекти в Україну. Для цього ми працюємо з нашими міжнародними партнерами в форматі проєктів Forbis і інших, для того, щоб такий ресурс був тут, для того, щоб скепсис, який іноді поки що існує стосовно перспектив суднобудування, взагалі морського бізнесу в Україні, щоб його подолати, і була можливість все ж таки переконувати наступні покоління. І про це щойно казав Юрій Данілович, що це вже спрацьовує. Бо для того, щоб цей ланцюг знань він був безперервний, то потрібно, щоб кожного року молоді люди приходили в освіту, далі йшли на виробництво, далі йшли в інженерингові проєктні компанії, мали інструменти, які допоможуть їм впроваджувати інновації. Тому саме підтримка і запуск такої екосистеми є, ну, скажімо так, вкрай важливим для нас. Ну, ще є доповнення, я так розумію. Ну, можемо і доповнити, ми можемо дуже багато доповнювати. Я два аспекти хотіла і передам вам слово, і думаю, щоб ми обговорили. Це партнерство і бізнеси з іноземними партнерами. Пов'язані з релокацією, з обранням найкращого місця розробки виробництва під час війни, з перспективою повернення на Україну після війни. Це один з таких, ну, ми вважаємо успішних інструментів розвитку під час війни. Бо виробництво з багатьма компонентами і обладнанням в одному місці – це, ну, небезпечно. В Україні інвестиція в потужності виробничі або в склад техніки зараз безглузда. Ну, хотілося б вірити, що ми скоріше зможемо, але не найближчим часом, бо в нас ще немає захисту такого, щоб можна було концентрувати капітал на нашій території, який можна знайти і зруйнувати. Так. Це один з напрямок, я хотіла, щоб я думаю, що кожен має що сказати на цю тему, бо компанія МДМ в партнерстві з нашим холдингом Damen відкриває зараз компанію МДЕГ, Marine Design Engineering Галаті, інженерингову компанію, яка буде працювати в Галаті, ну, на території заводу, бо в партнерстві з Даменом, але інженерингова компанія така, як МДМ, щоб ми могли розвивати наші сервіси і посилювати їх кооперації з суднобудівним заводом. Бо це наш найближчий суднобудівний завод у концерні. Але ця аналогія буде дуже корисна у майбутньому, коли суднобудівні заводи будуть відроджуватися тут. І тут я хотіла, щоб кожен з присутніх на цю тему щось сказав, бо ми всі маємо якісь сподівання на цю співпрацю. Ну, не тільки на нашу маємо ми, і ми поділимось нашим досвідом. Добре, Ну, Ігор Вікторович. Це достатньо складна тема відродження суднобудування. І, на жаль, війна не є основним фактором, який впливає на розвиток суднобудування в Україні. На жаль, протягом усіх років практично незалежності потрохи суднобудування сповзало вниз. І ще перед війною ми вже мало що будували власними потужностями, і це є результати політики, ну або її відсутності щодо розвитку нашої галузі, стратегії. Ми, до речі, проєкт стратегії наприкінці року затвердили, розробляючи його протягом минулого року. Надіслали в Міністерство економіки, не отримали жодної відповіді, на жаль. Ну і зараз, в принципі, от найближчу наглядову раду, яка буде присвячена цьому питанню, ми порадимось, як працювати далі з центральною владою, тому що питання розвитку суднобудування – це не питання розвитку легкої промисловості, де є великий ринок B2C і порівняльно невеликі інвестиції. І в нас ми бачимо, легка промисловість пішла розвиватись, хоча там є потужна асоціація, ну, яка в доброму сенсі займається лобіюванням розвитку цієї індустрії. В нас
потрібен державний погляд, державний підхід для розвитку галузі. Ну от фактично, ви вже, Ігор Вікторович, почали говорити, відповідати на питання, яке я планував задати. Тому що от вище прозвучала історія, як в 2022 році, коли дійсно і зв'язок був фактично ненормальний, наприклад, з Миколаєвом, партнери західні дзвонили, телефонували і пропонували підтримку, взаємодію і так далі. Сьогодні ми знаходимося в тій ситуації, коли надзвичайно важливо, якою є державна політика і політика місцевої влади стосовно підприємств, компаній, взагалі ідеології, ну, взагалі ідеології виробництва, по-перше. Ну, а по-друге, якщо ми тут говоримо про блакитну економіку, то відповідно до блакитної економіки. На жаль, той приклад, який ви приводите, ну, якось оптимізму, те, що оптимізмом не надихає, мені здається. Так, ви праві цілком. Справа в тому, що в будь-якій стратегії має бути якийсь задум. Да? Ну, в суднобудуванні який може бути задум? Треба розробити програми відновлення флотів України. І тоді ми зможемо завантажити наші суднобудівні потужності виробництвом цих флотів. Ми отримали потребу минулого року по підприємствах, які знаходяться в сфері управління Міністерства інфраструктури. Потреба з'явилась дуже великою. Там за незалежною оцінкою десь 700 мільйонів євро тільки подали одразу, потім вони ще коригували, дійшло до 2 мільярдів євро, на 10 років, це на період. Це компанії, які планують будувати флоти, річкові, морські. Про що мова? Це компанії, які належать, державні компанії, які входять до сфери управління Мінінфраструктури. Це адміністрація морських портів, Дунайське пароплавство, Укрводшлях, пошуково-рятувальна служба, там є ще Держгідрографія. Ми всі ці роки практично нічого не будували для цих підприємств, для того, щоб вони виконували державні функції та завдання, які їм належить виконувати згідно з положеннями про ці структури. Тому їм просто нема чим буде працювати. Так от вони цю потребу сформували, але ж наступне питання, де взяти гроші на побудову цих суден, які їм потрібні. Отакий був у нас задум, і я впевнений, що ми праві в цій стратегії. Але держава на вищому рівні її керівництва має все ж таки приділити увагу цьому питанню, і ми порадимось, як все ж таки до них довести, що ми не бачимо Україну без суднобудування. Я б хотів би також додати, дійсно, морський кластер скажімо так, не ставив на паузу власну активність з початком війни, розуміючи насправді, що держава, яка не може, і війна це ще раз нам довела, держава, яка не спроможна захистити власні економічні і, перш за все, скажімо, маршрути комерційні, держава може не відбутися як держава. Тому повернутися до суднобудування і, можливо, в кораблебудування в певній конфігурації Україна нема, іншого шляху нема. І саме тому, те, про що каже Ігор Вікторович, ми розробляли, скажімо так, драфт стратегії відновлення суднобудування, який дійсно зараз був переданий до уряду. М'яч скажімо так, на їх полі зараз. Але при цьому, в тому числі завдяки нашій інтегрованості морської галузі, морського кластеру, участі в проєктах подібні як Форбіз, ми знаходимося в постійній контакті з колегами в Європейській комісії, в Європейському парламенті. Буквально там менше місяця тому в нас відбулася велика нарада в Європарламенті, де йшлося якраз про можливості, в тому числі фінансування проєктів блакитної економіки, в тому числі суднобудівних, в рамках такої панєвропейської кооперації, транскордонної кооперації, йшлося про конкретні інструменти і навіть про пілотні проекти, де Україна може знайти власні можливості. Йшлося, як приклад, про паромний маршрут по колу Чорного моря,
для об'єднання, його зараз не існує. І на це є попит не лише в країні, про це казали і колеги з Грузії, і колеги з Болгарії, колеги з Румунії, що насправді є певні поки що білі плями в базових потребах комунікації всередині регіону Чорномор'я. І скажімо так, в форматах європейської кооперації подібні ресурси існують. Тому тут для нас важливо знаходити спільну мову з державою, де формуються державні політики, з іншого боку, комунікувати потреби галузі, а друге – це бути активно інтегрованими і користуватися інструментами, які сьогодні, як Україні державі, так кожній окремій галузі, так і кожній окремій організації дають інструменти європейської інтеграції. Бо євроінтеграція – це не лише підписані документи на найвищому рівні, це повсякденна робота, про яку ми сьогодні кажемо. Юрій Данилович, можливо, у вас є якесь доповнення? Ну, зараз часи такі, що чи в ЗСУ, чи з ЗСУ. І це образи багато із чого нема. Наші хлопці з МДЕМу, із нашої компанії, вони частково в армії. Жінки та сім'ї повиїжджали і працюють зараз, там в Румунії, наші в Польщі, тому що там більше заказів. Але ж для того, щоб встановити суднобудування, і щоб ми працювали не тільки на світові ринки, а ці технології повинні тут працювати, то я дуже коротко історичну справку. Миколаїв зародився як кораблебудування центр військового і розквітав. Як тільки тут кораблебудування присідало, все уходило в Одесу, зрозуміло, там більш активне, а у нас таке технічне все і виробниче, там теж є, так, я без критики. Коли відновлювалось кораблебудування, опять розквітав город. І ще є історичні приклади, коли розквітало наше суднобудування, коли сюди приходив інвестор. Прийшов інвестор один у 2000 році, до 6-го року було от як розвиток. Потім за ним прийшов наступний, Акер Ярц. І опять пішло вгору навіть інші, не тільки Миколаївські заводи, а і залів в Керчі, так, він вже підпадав під сучасні технології, то теж виростав. Буде у нас воєнно-морський флот будуватися 100%, як тільки буде можливість. Але ж ми розуміємо, що це буде як зернятко, яке дасть можливість відбудувати самі верфі, корабельні. А тоді піде розвиток. Тому я к чому говорю? Песимізму тут не може бути, бо воля вже є, діватися нікуди. Кораблебудування буде, на військові ріки буде Україна перебудовуватися. Слідом за цим піде те, що ми готуємо. Ми готуємо не тільки, зараз теж ми якось там трошечки допомагаємо на ЗСУ, але те, що ми пропонуємо зараз і розвиваємо, це те, що буде на наступного дня, після того, як завершиться війна. І все буде вкладатися, це буде політика державна. Інше слово, що зараз і не чують усього, що кластери пропонують. Бо в Європі кластери, вони формують стратегію Євросоюзу, національні стратегії. Зараз більше прислуховуються, бо ми тепер об'єднані в велику кластерну організацію. Уже європейські кластери кажуть нашим керівним органам, та ви послухайте експертів, що ж вони кажуть. Не ті постулати, які зараз написані, і вже починають приймати. У нас зараз є така можливість подавати, стукати у цю дверцята. І воно спрацює в кінці кінців, бо кінець, немає іншого виходу.
будуть розвиватися, в тому числі це будування. Миколаїв стане столицею кораблебудування і буде інтегрований в європейські ланцюги, тому що Європа зараз теж концентрує все у себе. Вони уходять з дальніх ринків. Індустріальний морський акт, хочу про це Да, пододати. я вибачаюся. Ні, я продовжити хотіла, Так. бо, як ви знаєте, ми вже казали в інших програмах, але це завжди приємно сказати, що морський кластер України є членом SEA Europe, асоціації європейських асоціацій, суднобудівних асоціацій Європи. І виробників обладнання у деяких странах вони як дві асоціації, в деяких странах одна, представляє весь сегмент, як і ми. І останні півроку були гарячі дебати, опрацьовувалась воля суднобудівників Європи щодо індустріального акту. Net Zero Act, який вийшов майже рік по тому, підтримував багато галузей, але не суднобудування в Європі. І за рік роботи буде зустріч у Європейському парламенті у Брюсселі наступного тижня. Мені знов, сподіваюся, пощастить там бути, і на якому SEA Europe викладе свої основні меседжі у Європарламент, вже в майбутньому складу, бо вибори відбудуться цим літом. Як підтримати, який морський індустріальний акт, не взагалі індустріальний акт, а такий сфокусований, секторальний, морський індустріальний акт розробити для суднобудування і кораблебудування Європи. Це стратегічні спроможності відбудувати в Європі, це боротьба з Китаєм, у якому підтримується несправедливо підтримується сегмент і конкуренція не прозора. Це інтеграція Східної Європи і України, то, що після нашої перемоги, в не тільки ланцюг, а взагалі як виробнича база для Європи, бо вони мають відродити свої корабельні, але не всі ж вони будуть великі корабельні у центрі Європи. Тому Румунія, Польща і Україна має стати великим майданчиком, виробничим майданчиком, вже для інноваційного, для зеленого, для цифровізованого суднобудування. Тому не тільки відродження, а інноваційне відродження на вищому стандарті. І от, можливо, продовжуючи цю думку, у мене є питання до Ігоря Вікторовича, і воно стосується, власне, підприємства, від якого починалося місто Миколаїв, сучасне місто Миколаїв. Я маю на увазі Миколаївський суднобудівний завод. Раніше ми його, традиційно знаємо, завод імені 61 комунару. Так от, зараз на слуху і так дискутується тема ревіталізації Миколаївського суднобудівного заводу. Тобто пропонуються ідеї, як вдихнути в нього нове життя. Що думаєте з цього приводу? З цього приводу, я думаю, те, що Миколаївський суднобудівний завод дуже дорого для нашого міста, як ви вже наголосили на цьому. Він попрацював більше 200 років успішно. Там були періоди, коли теж було затухання, я коли ознайомлювався з історією, але в цілому успішно. Протягом 30 років незалежності ми бачимо спад на цьому підприємстві. Вони на початку 90-х там встигли попрацювати по грецьких контрактах, хоча там є теж на завершенні судна. І все, потім дрібний судноремонт. І наразі ми маємо у центрі міста підприємство, яке практично не працює. Суттєво скоротився штат. Ми знаємо, якщо потужності не працюють постійно, якщо продукція не конкурує на ринку кожного дня, то вони старіють і фізично, і морально зношуються. Юрій Данілович і Олена Юріївна постійно кажуть про цифрову трансформацію. Ми знаходимося в ситуації, наприклад, щодо МСЗ, що там взагалі-то його спочатку запустити треба було б, а потім вже там розмовляти про цифрову трансформацію. Тобто ми суттєво відстали. Я перепрошую. Мова ставиться сьогодні про те, що якось потрібно, можливо, переосмислити І от ми... взагалі, власне, призначення
цього майданчику Так, і промислового. от тепер, підходячи до переосмислення, ми значить, працюємо нашою робочою групою, напрацьовуємо розуміння, як можна використати територію Миколаївського суднобудівного заводу таким чином, щоб зберегти суднобудівну спрямованість, тобто місію підприємства, яка була ізначально закладена, бо завдяки цьому підприємству і город з'явився. Тому ми хочемо, зберігаючи спрямованість, все ж таки зрозуміти, на які ринки ми можемо працювати, які бізнеси туди треба завести на цю територію, щоб підсилити ті спроможності, які в нього залишились, і їх розвинути за рахунок якихось високотехнологічних видів діяльності, за рахунок інформаційних технологій суднобудівного спрямування, ну і так далі. Тому ми, в принципі, бачимо там технопарк з відповідною бізнес-інфраструктурою, з R&D-лабораторіями, ну, всім тим, що необхідно для розвитку видів діяльності, спрямованих на підсилення спроможності щодо суднобудування. Мале суднобудування – це дуже перспективний ринок. До речі, навіть під час війни саме підприємства малого суднобудування, ну і компанія, яку я сьогодні представляю, не виключно, і інші, вони та працюють. Я от за ці дні ще раз поспілкувався з багатьма нашими виробниками, і у них є робота. Тому мале суднобудування – це є одна з перспектив розвитку Миколаївського суднобудівного заводу, але вже сучасно підходить. І тут, можливо, от маємо ще одну тему, ну, напевно, вже для фіналу, але маємо її також торкнутися. Тому що вона, по-перше, продовжує ту думку, про яку ви вище сказали, про розвиток саме маломірного суднобудування, а з іншого боку, ну, ми ж говорили про, вище звучали думки про стратегію державну, але має бути стратегія ще й місцева. Тому тут ми безпосередньо в Миколаєві маємо програму розвитку річок та маломірного судноплавства. Вона проголосована Миколаївською міською радою. Так. А чи є рух далі? Є. Ще раз, ми от на початку нашої розмови сьогодні згадували про те, що фактично Миколаїв почав рухатись в напрямку розвитку блакитної економіки, все ж таки переосмислюючи і, скажімо так, власну поточну ситуацію, розуміючи наявні конкурентні переваги і ризики, розуміючи, що нам насправді як місту ми вже конкуруємо, і про це ми сьогодні щойно говорили, конкуруємо з багатьма містами України, конкуруємо зараз, будемо конкурувати в процесі відновлення після перемоги. Тому нам треба знайти і належним чином підготуватися стратегічно до такої конкуренції. Одною з ключових переваг міста Миколаєва є тривала берегова смуга, є наявність багатовікових вже традицій, пов'язаних з морем, суднобудування, судноремонт, маломірне судноплавство. Тому ще до війни, нагадаю, в Миколаєві був прийнятий перший на той час єдиний стратегічний документ міського розвитку – це програма розвитку річок маломірного судноплавства, де місто вже переосмислило себе і почало позиціонувати як потенційний центр маломірного судноплавства, розробки, проєктування, будівництво, сервісу, відповідно всього, що стосується цієї галузі, включаючи розбудову марин, яхтних стоянок, відповідно індустрію обслуговування. І сьогодні є продовження, бо буквально на наступній сесії міська рада буде затверджувати вже розроблену стратегію розвитку міста Миколаєва до 2027 року. І частиною цієї стратегії є саме ті напрацювання, які запропоновані морським кластером. Частиною стратегії міського розвитку є і то портфоліо проєктів, про яке сьогодні ми згадували.
ті ключові інструменти розвитку блакитної економіки, які сьогодні розпрацьовуються нами спільно з колегами. Це і про ревіталізацію території Миколаївського суднобудівного заводу, де, на жаль, сьогодні вже неможливо, скажімо так, сучасні технологічні процеси організовувати, на жаль, але там є потенціал для маломірного суднобудування, для розміщення інженірингових компаній, для роботи технологічного парку, для, скажімо так, крупнотонажного суднобудування. Є ще, ми знаємо, Миколаїв, ми не будемо про це додатково казати, але є інші майданчики, де у держави залишається ця можливість. Другий інструмент – це індустріальний парк, який якраз і сфокусований для того, щоб підприємства, ми щойно згадували колег з SEA Europe, і ми мали якраз достатньо плідні розмови з виробниками обладнання, в тому числі з Данії, з Норвегії, в яких є потенційна зацікавленість приходити на майданчики в Миколаїв і тут з певною локалізацією далі працювати. Тому інструмент індустріального парку, ми маємо його підготувати і бути готові для того, що як тільки, скажімо так, бойові ризики стануть меншими, ми зможемо сюди запрошувати і давати можливість бізнесам комусь повертатися, комусь приходити новим. Але це вся, скажімо так, домашнє завдання, воно має бути відпрацьовано заздалегідь. Ми маємо це робити саме зараз, і тому ми це робимо. Третій компонент, про який ми також згадували, це міський вотерфронт, тобто це фактично ключова міська набережна, яка вже сьогодні за ініціативи мешканців міста Миколаєва отримала навіть свою назву «Аквапорт Миколаїв». І це про цільну інфраструктуру для як великих, так і для малих суден, яхт, для їх стоянок, зберігання, обслуговування, прибережної рекреації в самому центрі міста Миколаєва з формуванням простору, який, скажімо так, і далі буде носієм морської освіти для молоді. Це і клуб юних моряків, це школа Олімпійського резерву з парусних видів спорту, це школа Атлант, тобто це все те, де починають перші кроки, роблять майбутні корабели, моряки, капітани. Тобто от саме там, оце ДНК морського міста Миколаїв, міста, яке, ми впевнені, буде серцем блакитної економіки на Україні, де воно і починається. Ну що ж, колеги, в принципі, досить оптимістична крапка в сьогоднішній розмові. Я вдячний вам за цю розмову, вдячний за ваші відповіді, вдячний за ваш оптимізм і за бойове таке налаштування на роботу. Мені здається, що сьогоднішня розмова буде надзвичайно цікавою для патріотів Миколаєва, для людей, які думають про майбутнє Миколаєва, про те, як він буде розвиватися і куди він має рухатися далі. Тому дякую за ваші відповіді, дякую за розмову. Разом до перемоги. Дякую. Дякуємо за запрошення. Все буде в Миколаєві гарно, і буде не тільки флоти, будуть ще і гідросамольоти, які будуть літати тут. Екраноплани. Екраноплани нам не треба. Треба для... Пропоную цю дискусію відкласти до наступного разу. Майданчики для запуску супутників. Економіка космосу – наступна тема, але зараз маємо Добре. відбудувати Принагідно запрошую вас на наступні Пишемося дискусії. подряд. Якщо ми кажемо про... Принагідно запрошую вас на наступний цифрову економіку, то тут треба Hydrogen Valley працює, це не Миколаїв, це рядишко, поряд, да? Де виробляється зелений водород. Потім цей водород судами, якими построїмо, баржами, будуть як газопроводи розвозити цей водород, будуть іми чи LNG, чи якісь там інші зелені палива, як амоній. І вони будуть не тільки судами і літаками, але й автотранспортом будуть користуватися сугубо зеленим. І це буде чисте повітря, чиста вода, і все буде
Ядерна Добре. Все енергетика буде- для флотів. Є багато нових і нових тем. Да. Ми сподіваємося, що це початок такого діалогу, ну не діалогу, а як ото дискусії. Ні, саме діалогу. И напрашивается на Диалогу. следующую передачу. Так. Ми готові. Так. Телекомпанія Март готова працювати в цьому напрямку, тому що ми також думаємо про майбутнє Миколаєва. Всім дякую. До Дякую. побачення. До побачення. На все добре. Все добре.